Чергове засідання відбулося в стінах Ужгородського міськрайонного суду. Тут продовжили розглядати справу у вбивстві молодого хлопця Сергія Спачинського на АЗС у Мукачеві. Цього разу на засідання не з'явилися адвокати обвинувачених Денашовського і Боднаря – Богдан Біловар і Іван Дренкалюк. Стосовно ніякого адвоката Біловара нічого не можна пояснити, нічого не можна. Щодо позиції прокурора, між нами з колегом ще не вирішувалось питання, хто з нас основний, хто ні. Однак ніякого адвоката Біловара, я не бачу, що вона може бути перешкодою для вирішення питання щодо запобіжного заходу. Клопотання про продовження обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обом обвинуваченим Генріху Денашовському і Віктору Боднарю розглянули під час судового засідання. І суд постановив надалі тримати обох підсудних. Продовжити дію запобіжного заходу Віктору Вікторовичу 10.06.1988 року народження, вигляді тримання під вартою до 60 днів, а саме дату закінчення тримання під вартою 1423 рік, включно продовження запобіжного заходу Денашовського Генріха Юрійовича 15.10.1987 народження, вигляді тримання під вартою до 60 днів. На минулому судовому засіданні суддя доручив прокурору забезпечити явку слідчого і дослідження речових доказів у суді. Однак цього разу слідчий не з'явився. Як запевнив суддя, неявка адвоката Біловара жодним чином не впливає на покази слідчого, який мав з'явитися на засіданні. Тож судовий розгляд переклали на 1 серпня, аби таки почути слідчого, який вів справу Спачинського.